Так, друзі, розпочинається ремонт у вашій новій квартирі. Така у нас ось квартира, тут у нас ванна. Як можемо бачити, в такому стані, щоб потім можна було порівняти, як і що буде. Тут кухня, такі монолітні стіни тут йдуть. Перестінки, так виглядає кухня. А так, друзі, виглядає кімната. Завезений матеріал. Ось така гора шпаклівки. Будемо штукатурити стіни, вирівнювати ці блоки, клеїти сітку. Там вже клеїться сітка в нас. Так що роботи в нас тут ціла куча. А таку, друзі, електрику ставив вам забудовник. Ось такі у нас тоненькі, як соплі, кабеля. Ось цей кабель ми вже кинули, він більш-менш нормальний, 2,5 квадрата, але все одно не суперовий дешевий кабель. А це на 1,5 квадрата. Такий кабель стоїть по всій квартирі. Тобто він не стоїть, а лежить у нас. І якщо подивитися на автомати, ось такі теж поставили самі дешеві, самі прості автомати, які треба міняти. На всьому, друзі, економлять. Так що електрику кидаємо нову, куди треба, сантехніка вже тут зроблена. Такі тут будуть у нас ремонти.